Ви сказали, що вам Зеленський в очі це не говорив, хтось там щось передав. Ще раз віддаю належне вашим чеснотам і те, що ви захищали Краматорськ і Київський аеропорт Жуляни. Критика ваша справедлива, але вона стосується всієї військової машини, якщо можна її так назвати, і яка успадкувала багато, скажімо, таких вад від радянської армії, хоча українська армія, здається, вже значно змінилася, і тут теж треба віддати належне усім, хто її реформував за ці роки, але от, що називається, не встигли до кінця та підготуватися, і тут в мене все одно купа питань до попередників, тобто Зеленського, так само, бо Зеленський опинився в тих обставинах, так само, як і всі ми. Але питання до вас, особисте питання. Ви ж не можете сісти, склавши руки. От я не вірю в це. Ви кажете, я військовий пенсіонер. Ви же щось хочете робити і робите, очевидно. У вас же за спиною символ сил спеціальних операцій. Такого колишніх не буває. І ви мені не розказуєте байки, що ви пенсіонер. Я тоді теж пенсіонер. Мені там теж трошки лишилося до тієї пенсії. Але звук. Чути мене? Алло. Так, чути, чути. Так, говоріть. Арю, багато чого роблю, але не афішую свою роботу. Але між тим, щоденно працюємо в напрямку підвищення рівня обороноздатності певних частин і підрозділів Збройних сил України. Стисло ви відповідаєте, те не скажу, ці джерела не здам, це вам теж не скажу, а тут, знаєте, та, ну, прекрасно розумію, що таке сили спеціальних операцій. Маю знайомих і там, і маю тих, кого відправили на фронт, і Назар знає цю людиноньку непідготовленим. Але, знаєте, приходить, значить, замовлення від цієї непідготовленої людиноньки сьогодні. Є можливість нарішати мені плитоноску, шолом та приціл з тепловізором, або коліматор, або з теплаком. Ну, тобто, от час минув, там буквально року не минуло, влітку її загребли ж, так? Ну, ну так, десь там. От. І інших знаємо, хто воює, і честь, шана, і віримо в Збройні Сили України, а розбиратися, хто кому ніхто, будемо, очевидно, вже після перемоги, яка неминуча. Тому я вам дякую за те, що ви погодилися, взяли участь. Не вірю в те, що ви байдужий, і вам зичу успіхів на тих напрямках. І щоб вас залучали до роботи Міністерства оборони України. Хотів би так, я особисто. Дякую вам. Всього самого найкращого. І вам. Слава Україні. Всього самого найкращого. Так, а тепер мене